Кращий танковий взвод Збройних сил визначають у Гончарівському. У конкурсі до Дня танкіста беруть участь бійці сухопутних і десантно-штурмових військ, морської піхоти та Національної гвардії України. Сьогодні на полігоні змагалися у бойовій стрільбі взводів. Як це було, бачили мої колеги. БМП. Я бачу. О, мішень. Із бойової стрільби почався шостий день змагань на кращий танковий взвод Збройних сил. У нас відбуваються змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Приймають участь 8 команд. На сьогоднішній день змагаються представники сухопутних військ Збройних сил України, десантно-штурмових військ, командування морської піхоти і вперше приймає участь Національна гвардія України. На сьогоднішній день взвода виконують, ви бачите, професійну номінацію, виконують тактичне завдання як в наступі, так і в обороні. Переможець буде визначений за результатами сьогоднішніх змагань. Вони є найбільш результативними по балам і найбільш складними по виконанню. Всього часу відбувалися спортивні номінації були і професійні номінації. Спортивні номінації включають в себе право на витривалість, швидкісну стрільбу з пістолета штатного озброєння, також право на точність, снайперська стрільба із танків і тактичні завдання різні. Перед початком стрільб взвод проходить інструктаж. Навідники прицілюються за допомогою цього приладу. Він називається «Бусоль». Бачиш, так? Вони не по дорожці, вони правіє. Бачиш, так? Десь метрів 50. Потім команда на чотирьох машинах виїжджає на стрільбище. Два танки ведуть вогонь по цілям, інші два прикривають. Танковий взвод 95-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з полігону. Цілі вражали, да, думаю, набрали балів, думаю, виступили гарно. Після кожної номінації кажуть, яке місце посідаємо, скільки балів набрали. На якому ми зараз місці? Зараз на шостому. Але по вчорашнім даним можемо виграти і перше. Командир має водити танк і стріляти танк, і керувати танком. Ага. Так само і навідник, і так само механік. Моща. Немає в силі оружия мощніше, ніж танк. І страшніше. Угу. Навіть не град, нічого. Не страшніше, ніж танк. Піхота, люба, яка бачить, яка ця машина, вона втікає, кидає свої. Там гранатомети, пулемети, все і втікає. От це мощь. Танковий взвод Нацгвардії у змаганнях бере участь вперше. Заступник командира роти з роботи з особовим складом Владислав Кирсанов каже, готувалися 3 місяці. Шанси на перемогу оцінює так. Ми займалися, тренувалися досить тяжко і довгий період часу. Тому у нас, думаю, все вийде. На сьогоднішній день зі всієї турнірної таблиці ми знаходимося посередині, але о кінцевих результатах говорити зарано, так як наше виступлення попереду ще основне. Ну, поки все добре. Переможців визначать у п'ятницю, нагороджуватимуть 8 вересня. Кращий танковий взвод представить Україну на міжнародному конкурсі у Німеччині. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, події.